Гості та жителі Міжгірщини мають чудову можливість дізнатися більше про професію лісівника. У Вучківському лісництві діє музей, де зібрані прилади, інструменти, одяг та інші цікаві предмети, якими колись користувалися лісівники у своїй діяльності. Півтора року назад створили музей, в якому ми хотіли би показати, як раніше працювали наші батьки, наші діди. І зібрали якийсь матеріал. Значну частину експозиції складають особисті речі лісівників. Є навіть щоденник ведення діяльності працівника лісу кілька десятиліть назад з записами, які дають уявлення про специфіку роботи тоді. Окрім того, можна побачити форму, в яку колись були вбрані представники галузі. В музеї продемонстровано літній та зимовий варіанти. Ми зібрали експонати, збирали ці експонати з усіх лісниць, з усього району. І те, що ви побачили сьогодні, те в нас є. Ми стараємося його далі розширювати. Значну частину експозиції присвячено шкільному лісництву. Тут воно було створено одним з перших на території області загалом. В планах наших створити окремо таку саму кімнату, музей про історію цього шкільного лісництва, яке воно було раніше, і яке нами відновлено так само 2 роки назад. І ці всі будні роботу цього шкільного лісництва відображати навіть там, у цьому окремому приміщенні. Наразі об'єкт відкритий як для практичних занять молоді шкільного лісництва, так і для всіх охочих ознайомитись з історією лісової галузі краю.